Global Ukrainians – мережа українських лідерів-експатів, які проживають в різних країнах світу, на різних континентах, та просувають інтереси та імідж України в світі на глобальному рівні. Вони працюють, розвивають різні інформаційні проекти, займаються культурною дипломатією, бізнес-дипломатією, аналітично-експертною дипломатією і також розвивають багато інших соціально-гуманітарних, медичних проєктів. Мене звати Васюк Віталій. Я хочу розказати вам про нашу громаду в Гонконгу. Вона була заснована у той буремний час, коли Росія окупувала Крим. Саме тоді, 3 березня 2014 року, ми зібралися на протест в кількості 10 людей. За цей час наша громада розрослася і зараз налічує близько 200 членів. За весь цей час ми провели дуже багато івентів, близько 30, і збирали гроші на допомогу воїнам АТО. Наша організація створилася 24 листопада 2013 року, коли ми вперше вийшли під посольство України в Польщі, аби підтримати протести на Київському Майдані. Відтоді ми діємо активно і дотепер. Називаємося ми «Євромайдан Варшава». Наша організація налічує десятки активістів, які творять кістяк і створюють стратегію, та сотні волонтерів, як у Варшаві, так і в інших місцях Польщі. Критерій членства один, але дуже вагомий – любити Україну. Народною дипломатією ми почали займатися ще з часів Євромайдану. Ми виступали на радіо і телебаченні, ми спілкувалися з рядовими поляками, ми спілкувалися з польськими політиками, ми намагалися донести до кожного поляка про те, що відбувається в Україні. Фактично, цим займається кожен українець, який живе в Польщі і дотепер. І ми щиро надіємося, що українська влада докладе максимум зусиль, аби цей потенціал використати. Хоч ми й малочисельні та розпорошені мексиканськими штатами, але наразі у нас працюють більш-менш згуртовані осередки в Гвадалахарі, в Керетеро, в Мехіко-Сіті. Та також маємо поодиноких активістів в Наяріті, в Чапасі, в Мічоакані. Поодинці чи невеликими громадами ми всі виконуємо роль культурного дипломата, знайомлячи мексиканців з нашою країною, розповідаючи про наші традиції і про її сьогодення. Слава Україні! Ми всі дуже любимо Україну і вболіваємо за неї, хоч так далеко знаходимося. І серед дітей також проводимо просвітницьку роботу. У нас є українська школа «Джерельце», де наших маленьких діточок ми навчаємо і розповідаємо їм про культуру України, українську мову вивчаємо разом з ними. Іспанія, Іспанія. Мову казочнім сні, той земний рай, чудовий край, вважається мені. Саме такими строками Іван Франко вперше знайомив українську публіку з країною Дона Кіхота. Тут, де в 2015 році було засноване перше при вищому навчальному закладі «Українське товариство». Метою студентської спільноти «Дія» Університет Валенції Україна є наближувати цю відому-невідому Україну місцевому середовищу. Головне, основою цього є самі іспанці, а це не лише підтримка та участь. Але й коли іспанець декламує український вірш та коли співає українську пісню. Саме в цьому, з академічних стін, ми і бачимо нашу культурну дипломатію. Важливість української громади у Бельгії полягає і в тому, що ми знаходимося в стратегічно важливій країні і також живемо у геополітичному центрі, серці Європи, і мусимо також бути активними і тримати зв'язки з європейськими установами, з НАТО і іншими міжнародними організаціями, що, власне, намагаємося робити, також протистояти дезінформації. А
Наша громада не така велика, лише тисяча чоловік, але ми живемо дружно, завжди допомагаємо один одному, святкуємо всі свята разом. Наприклад, ми відсвяткували День Незалежності України. Ми завжди підтримуємо українські національні збірні та щиро вболіваємо за українських спортсменів, які приїздять до Катару на різноманітні чемпіонати. Я вважаю, що кожен українець в державі Катар є культурним дипломатом. Віримо, що спільними зусиллями ми можемо зробити свій вклад в зміни на благо обох країн. За перший рік нашої спільної роботи учасники мережі Global Ukrainians встигли запустити перший спільний проект – це інформаційний портал Global Ukraine News. Наші наступні проекти – запуск бізнес-хабу та мережевої освітньо-комунікаційної платформи Global Ukraine Academy. Наша робота показує, що синергія можлива не тільки на словах, але й в реальних діях на глобальному рівні. Think globally, act locally, but share and network totally. І сподіваємося, що українці всього світу об'єднаються для розбудови багатої, успішної, незалежної України. Вітаємо в Каліфорнії! Бажаємо гарного та успішного форуму Global Ukrainians від Франко-Української асоціації Елі. Bonne chance!